Мы приехали в отель. Мама ведет нас. Ну что, мы приехали. Раздеваемся. Мы приехали в Тульской выставке 165. Вот и ждем, когда нас поведут на банкет. Музыкой и шампанским. Здравствуйте у нашому сучасному медичному центрі. Запис на екскурсії вас буде відбуватися кожного дня з 15 до 18.00 праворуч від рецепції екскурсійний куток. Гарного вам відпочинку, дякую за увагу та запрошую до рецепції. Де ти є? Ви ж нас не почув, мені здається. Так шкода, так не почув. Давайте голосно скажеш дітям раз, давай голосно, давай. Санаторій по програмі «Все включено», яка зберіглася у період Другої світової війни, було не розрушено, і тому ми можемо зараз ним користуватися. Він алкотестер достав, говорить. Здесь как-то классно прям. Вы если что-то тайное будете говорить, вы говорите, а я буду выключаться. Я завжди давала пробувати горішки. Тепер хлопці, коли ходять, то приходу задають. Я їм самі це не кажу, пробуй, не боясь. Ну да. Ви бачили, що я їм класно колись. Чому рахнуться? Ага, я тут подножу, смотри. Так, друзі, ми зайшли до скель. Перша скала, якою починаємо, її скеля майже в першу добу, називається скала Лялька, або називається Ванька Станька Богатин. Надали таку назву скалолази, тому що якраз тут під час Союзу проходили республіканські змагання. Коли ця територія була ще під водами океану, Тетіс, теплого океану, а раз це все було під водою, друзі, що тут, які тут були риби? І ось це плем'я, яке робило собі це печери, історія знає багато, коли люди жили ось в таких печерах. Їх називають карпіани. Це були високого роду могутні люди. Уявіть собі карпіанина мужчину, який, щоб показати свою силу і мощь, бере цей верхній камінь вагою 70 тонн мужчини наші сильні. І своїми ручками карпіанськими ставить на невеличкій перешийці під нахилом, щоб похвалитися силою мощі. І до нашої групи не знайшлося ще одного такого карпіанина, який би підійшов і цей небезпечний камінь, який колись упаде, взяв і зняв. Тому ми пропонуємо мужчинам, та все вірно, підійдіть і зніміть цей камінь для нашої безпеки. На що ж люди ж хочуть посмотреть? Я б зняв би. Заради, заради щастя і майбутнього. Була названа скалолазами Колобок. Підійшов все ближче. Ви побачите декілька скалолазних доріжок. Вверху ланцюги спортсменів. І коли приходять до зору, вони тут приїжджають. Кожен вибирає доріжку і тренує. Такі величезні навички. Очі, тут вони менші. І самі маленькі, це в нас Дніздрі, їх дві. А тут подивіться, яка величезна Дніздря. Це говорить, що це...
часу можна запросити священника. Це не такий хрест, який собі просто стоїть в землі або щось. Це хрест. А якщо не хочеш чистилище, можна обійти якось, не? Відкривається 4 печерки. Три вирубані, одна використана природа. Коли вирубилася ця печерка? Ну, дослідництво Михайла Рожко, Михайла Грушевського, першого президента України, Івана Франка. Вони вирубувалися кінець 10-го, початок 11-го. Це століття говорить про те, що вся територія Міжнародного Київської Русі, яка існувала з 9-го та 12-го століття. Що відбувається в монастирях? В цей період монахи хочуть жити більш строгим життям, поклонятися Богу і залишають монастирі, ідуть мандрувати. Називається монахи в пустелі. Заходять на нашу територію лісів, багато матеріалу, роблять собі келії, храми, живуть так, як вони хочуть, отшельниками, поклоняються Всевишньому. Але йде напад на дві оборонні стіни. Тобто вони були захищені. І собі вже тут формували життя. Як? Проглядаємо квартири зліва направо. Якщо ви уважно подивитеся на скалу з лівої сторони, ви бачите трикутник. Хто бачить вирубаний такий пас трикутник по сьогоднішній день? Якщо ви візьмете цей трикутник і добудуєте покрівлю, кришу, до вирубаних печер добудуєте дерев'яні стіни, то ви звучаєте? Ваша уявка набирає хату? Хату. Так, воно і було. Але хата незвична. Чому? Тому що вхід є там, де хлопчик стоїть. Глибина печери 6 метрів, зайшовши в неї з лівої справи, побачите дві лежанки. Не важко згадати. До чого служила печера? Для відпочинку, як спальня. Ось цю печеру називають печерою Жовтиша. Другий поверх, як ви бачите, немає кімнатного, та як вирубу, а не величкий, як і яка ж змішана історія сходу і Карпат. Перед вами хто над печерою Добуша спочиває? Хто бачить над печерою Добуша? Хто? Черепаха, але без прикидки. Птеродактиль. А була велика проблема з постачанням криничної води артезіальної. Тому, коли зайдете в крутні, там іде на криниці. Ви, хто хоче загадати бажання, заповідне, ми піднімемося до серця Довбуша, голова Довбуша і подарунок – саме красива панорама сьогоднішньої екскурсії. Дерево розпалося, тільки камінь. Ось подивіться вдалину, на фоні неба скала кулак. А тепер подивіться, як ви писаєте свій кулак, це з цієї тильної сторони. Якщо зайдете від лісу, ви побачите ось пальці, 4 пальці заплеті. Кулак є, серце є, іде вдаль, це позовно. І на звіту видіється велика скала посередині, ви її бачите. Ось ця потужна велика скала. Наверху, як на нашому тілі, є в профіль голова людини. Хороший такий мішочок. А, блін, оттуда, кажется, маленький. Видите, камні не скользкі. Іди, сфоткаємося і уйдеш. Ідіть собі гарненько до фуршету, беріть собі чарку, спіть випійте, з'їжте. Закусіть нормально гостями. Хто є легій, хто є такий парубок, як можна по-різному називати, такий воїн, який має добре наїстися, раз, добре напитися, два, лягти спати і не критися. О, тоді в нього сучок, кулька залягла. А кожне вилічення на весіллі має зажигати по нашому зразу. Зареєструй мене на сайт знакомств, а куди ти сайт? І лучше зареєструй мене, бо в нас тут на Крутогорі, в нашому тому селі Тертопрянськівці, у нас дуже поганий інтернет. У нас ловить тільки одна точка G. Одна. Більше нічого не ловить. Я не можу ніяк себе зареєструювати на сайт, щоб я вийшла заміж. Зроби мені, бери телефон, зроби мені фотографію на сайт. Давай.
Ленфас. Візьмемо Ленфас, профіль Ленфас і напиши на фотографію. Марійка з села Тертоплянськівці, легка на підйом, дуже красива. 47 лет, нічого не бреше, я знаю, люди не люблять брехні, так і напише 47 лет, любовливої, напише, любе високих і багатих. Ви що, скоріло зовсім не подивлений? Ви прийшли до неї, я сім, і ти її одумляєш? Звикай собі, чи її та свого втихла? Ви зовсім не спробують. Давай, Марійка! І ніхто не клюне. Щоб життя було гостинним. Але взагалі дійсно наші діти мають спочатку подякувати своїм батькам. То, шановні молодята, поклоніться перший раз і подякуйте за те, що народили вас батьки. Не плачуть в душі і в серці, нех серце обливається. Yeah.
дружба є дружка. Гірка, оплески для тебе. Боже, Боже, тобі шкода того писка. Що ти тут цілування? Пішов, тобі вона навіть нічого не відчула. Вона так і стоїть, та треба підійти, та її притиснути, та її зацілувати, та заспоктати. Щоб вона не знала, що з нею робиться, щоб вона за тобою з матрасу влетіла. Дай Боже! Щоб ти мені потім вже темно було. Гіркою Йошко, нехай поцілує другий дружба, друж. Гірка я вода, найце поцілує дружба і дружка. Слухай, дружка з Києва, я тебе, ти зараз, я тобі кажу, зникнеш з родами. Я точно через таких дружок заміж ніколи не вийду. Що ти йому уставила губи? Лишається на ньому, а не на губах. Все, гамлик, не буде моє на танці весіллі. Всі на танці! Джакузі. Руская баня. Арома сауна. Фінська сауна. Тут соляні басейни. Альпійська сауна. І турецька баня. Сама інтересна. Окей, ми повернулися. Ми все-таки йдемо в гори, а не їдемо у гору на філіжанку кави, правда? Так, добре, ну і поки будемо їхати, традиційно познайомитися, вже познайомилися, розповім вам про техніку безпеки, переміщення груп в горах. Мій колега зараз передасть планшеточку по салону. Хто вже відвідував такий от відпочинку, як піші прогулянки, той в принципі вже ознайомлений. Ну а хто ні, коротенько розповім. Хто хоче більш детально, скажімо так, поглибитися, за що він розписується, можете перегорнути сторіночку і там буде детальний опис правил техніки безпеки. Палочки для чего? Палочками не отмахаешься. Ну да. Ну той, хто колганівку не п'є. Хто у нас швидше бігає,
дорог. Ура, наконец-то снег. Дайте мне лыжи, я поеду. Поехали, вот так вот с горы. Кто со мной? Вот он, да. Давай, давай, Аня. Назад на жопе поедем. Назад веселее будет. До покорения осталось совсем чуть-чуть.
снег увидели первыми. Давай, зима, зима. Шикарный вид. Мадрид. Супа всему, как говорили, да? Все-таки лучше мамочек. Нет, нет, мамочек. Ой, красота какая! Із бойових майданчиків на межах добре проглядалася навколишня територія, а видовбані у камені цистерни і карницях могли забезпечувати водою залогу із 50 осіб на 250 днів. Аерофотозйомка допомогла створити цифрову модель місцевості довкола скель. 3D-моделювання сьогодні є найефективнішою технологією для дослідження втраченої дерев'яної архітектури Тустані. Я очень люблю большие группы. Очень много людей. Так, такую крепость, конечно, вскарабкаться нехило. Еще когда сверху тебя постреливают с арбалетика. Да, Дэвид? Гарна зима, що така. Згорина, Горина – це паркан Жердини. Горина називався. Був іще захист. Це була річка і ліп з водою. А дивіться, отам от деники. Бачите, вам видно? Це стоїть того.
не глянемо. Ото ще фільм вам показували фестивалі. Ось тут вони проводять. Бачите? Ось є таран. Тарани. Ось це неблазні цвіта. Чому? Тому що про тарани ці скелі, по суті, було неможливо. Да? А дерев'яні конструкції, стріли, якщо їх навіть запалювали, не брали їх, тому що їх обмащували такою глиною. Ну і Талос. Талос – це ближній бій. Отак воювали, так? Ми там зупинялися, де музей. Я вам казала, що це плебанія. І цієї дороги ми... Thank you.
сторони Скорпіону. На одній хвилі ми з вами, розумієте, на одній хвилі. Спасибі вам за ці дивовижні дні, ночі, ранки, світанки, вечори, за вашу активну участь у програмах, за те, що ви з нами були, подарували нам свої емоції, свої почуття. І давайте зараз на цій світлій ноті запросимо його величність торт. Зустрічайте! Тортик іде до нас, себе несе. Я знаю, у нас є гість, який цю пісню буде співати разом з нами. Я прошу вас до нас. Як мінімум танцювати з нами. Друзі, давайте підтримуємо всі разом. Обласки, нагарні обласки, друзі! Мамо, я закохався.